Я вчора мав розмову з Назаренко, прикордонників. Там же основний проєкт по європейському валу у вас іде по Харківській області. Якщо можна, ви, Назаренко і Міністерство транспорту, є рішення, як максимально здешевити облаштування державного кордону. Тому що перший проєкт на 8 мільярдів дороговато чуть-чуть. От, щоб ми зустрілися і почали невідкладно роботи по облаштуванню, подальшому облаштуванню державного кордону, в першу чергу на території Харківської області.